Мої вітання всім. На календарі 3 лютого. Про найважливіші події дивіться у головному інформаційному підсумку доби далі. Тож про таке дивіться сьогодні. Паводкова хвиля, звіт рятувальників, наслідки негоди, ситуація на Великоберезнянщині, проблемне берегоукріплення, недовговічна дамба, підвищення ціни на газ, правда чи фейк, процес децентралізації, супротив місцевих, спроможна громада, перспективи розвитку, пам'ять про співака, вшанували Скрябіна. Про ліквідацію наслідків відлиги на території Закарпаття станом на 12.00 говоримо далі. 3 лютого внаслідок танення снігу, утворення льодових заторів, рясних дощів, підняття рівнів ґрунтових вод, потічків та річок підтопило 127 дворогосподарств, 4 житлові будинки, 25 гектарів сільгоспугідь у Перечинському, Іршавському, Тячівському, Свалявському та Мукачівському районах. Також пошкоджено 2 житлові будинки та магазин. Евакуювали із небезпечних будинків жителів Броньки Іршавського району та Новоселиці, що на Тячівщині. Рятувальники задіяли всю техніку та працюють у посиленому режимі. На Закарпатті забезпечили комплексний план дії забезпечення безаварійного пропуску льодоходу, повені та дощових паводків. Мій колега Андрій Білканич далі про те, якої погоди варто очікувати. Через значне потепління та інтенсивні дощі на Закарпатті спостерігається високий ризик паводків. Та кількість опадів, яка випадала, вона не є ще критичною, але внаслідок того, що відбувається скресання льоду, відбуваються льодоходи з заторами у чи звужених місцях, чи біля гідротехнічних споруд, таких як мости, значить, відбувається підвищення, локальне підвищення рівнів води, 1,5-2 метри. Тільки за минулу добу внаслідок негоди в області було підтоплено 127 дворогосподарств, 4 житлові будинки та 25 гектарів сільгоспугідь в Перечинському, Іршавському, Тячівському, Свалявському та Мукачівському районах. На щастя, обійшлося без жертв. До ліквідації наслідків негоди залучено 40 чоловік особового складу, 2 плавзасоби та 8 одиниць техніки. Залучені підрозділи Національної поліції, служби автомобільних доріг, басейнового управління водних ресурсів річки Тиса, інших служб життєзабезпечення, а також органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Окрім цього, допомагають у ліквідації наслідків негоди і місцеве населення. Ситуація знаходиться під контролем керівництва області, а також управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Чекати на покращення погодних умов наразі не варто. Протягом цієї доби очікуються значні опади у вигляді дощу. Їх закінчення, а також зниження температури слід очікувати 6 лютого. Практично нічні температури у нас будуть до 6 тепла, від 0 до 6 тепла. І лише високогір'я, можливо, буде 0-3 морозу. В день температури теж будуть до 7 тепла. Такий от фон температур буде зберігатись до 6 числа. Аби ліквідувати льодові затори, які є однією із головних причин паводку, рятувальники спільно із військовослужбовцями 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади також будуть застосовувати підриви. Підняття температури та інтенсивні дощі спровокували танення снігу і сходження лавин у високогірних районах Закарпаття. Над ранок п'ятниці у селі Білин зійшов силовий потік, який перекрив трасу державного значення Мукачів-Рогатин. Для розчистки дороги задіяли техніку Ясінянського держлісгоспу, автодорожників та бригаду місцевих селян. Водій одного із легковиків, що стояли на трасі, спробував прорватися через затор і застряг. Силами важкої техніки автомобіль відбуксирували. Станом на 8.30 силовий потік у Білині розчищений, рух автомобілів по трасі Мукачево-Рогатин відновлено. Також протягом минулої ночі на Рахівщині біля села Ділове та Ростоки зійшли 3 снігові лавини, що частково перекрили автодорогу. Станом на 8 ранку п'ятниці снігові затори розчищені, автомобільний рух відновлено. Також у ніч на п'ятницю на річці Тиса почався льодохід. В окремих місцях висота льодових крижин сягала 3-4 метрів. Загрози паводку поки що немає. Рятувальники та водники слідкують за ситуацією.
Рахівські школярі сидять удома через негоду. У райдержадміністрації на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняли рішення рекомендувати відділу освіти, молоді та спорту РДА і головам сільських, селищних та міських рад закрити на один день школи та дошкільні навчальні заклади району. Рівень води у Латориці у межах Мукачева піднявся до 3,5 метрів. Причина – потепління та опади. За попередньою інформацією, загрози підтоплення поки немає. У Мукачеві погода так само не радує, хоч і потепліло. Час від часу дощить, туман, на дорогах вода зі снігом. Латориця ж бурхлива і рівень води у ній значно зріс. За інформацією Мукачевського міжрайонного управління водного господарства у Мукачевському районі Закарпатської області, підтопило сніготалими водами чимало населених пунктів району. Через підтоплення водозабору у мукачевців будуть перебої із водою у районі вулиць Закарпатська Верді, Сороча, Івана Франка, Великогірна, Богдана Хмельницького, Духновича, Ярослава Мудрого, Ілона Зрінні, Шевченка, Берегівська, Севастопольська, Августина Штефана, Горького. Селище Кольчино у воді. Затоплено двори, гинуть тварини, передає інтернет-портал Мукачево.нет. Через слідовий затор під Клиновецьким мостом вода із річки Визниця вийшла на дорогу на вулиці Фрідяшівській. Вода встигла затопити сільські угіддя та двори. У людей біля пекарні затопило двори, хлів, загинула худоба, розповідають місцеві жителі. Потік води і льоду зніс міст через ріку на Хущині. Село відрізало від світу. Присілок Бередюк залишився відрізаним від світу. Переправа наполовину зруйнована. Місцеві жителі бояться, що невдовзі підтопить і дорогу у Нижньому Бистрому, що проходить вздовж річки Ріка. Вона повністю вкрита брилами льоду, що вже зруйнували огорожу на березі. Свалявщину підтопило найбільше села Пасіка, Сусково та Драчино. Також Голубина, Оленьово, Пасіку. Із підвищенням температури річки області почали розмерзати. Як ми бачимо, рівень води у річці Пиня, що у Сваляві неабияк зріс. Через дощі та підвищення температури і як наслідок танення снігу підтопило не тільки домогосподарства, а й частково навіть трасу Київ-Чоп. Вода підійшла в притул до дороги державного значення Мукачево-Рогатин у районі села Гребля. Сільськогосподарські землі вже затопило, до автошляху залишилося кілька сантиметрів. Між селами Гребля та Мала Ростока затори льоду. Деякі населені пункти Іршавщини вже по коліна у воді. Більше інформації в сюжеті. Потепління та проливні дощі зробили свою справу. Сніг, якого в січні випало чимало, почав танути. На річках скресла крига. Таку картину жителі села Велика та Мала Ростока спостерігають з самого ранку. Величезний льодовий затор фактично перекрив русло ріки Боржава. Намагаємося освободити електричну трубу від криги, щоб вона зараз не впала і нікого тут не побило. Міст, який сполучає два іршавські села, побудували ще у 70-ті роки минулого століття. Конструкція не надто міцна, тож місцеві не впевнені, чи витримає вона такий натиск. Величезні брили льоду товщиною подекуди до 40-50 сантиметрів підступили в притул до містка через ріку Боржава. Місцеві хвилюються, що крига може вщент зруйнувати переправу. Через те, що крига блокує течію, вода почала стрімко підніматись. Дороги в селі вже підтоплені, в небезпеці дворогосподарства та будинки селян. У 85-му році точнісінько так було, і крига з річкою, з водою, туди по селу, аж до тої паралельної вулиці, до середини вулиці. Повністю була крига. Оце як тепер. Забори позривало, мости, що було у дворі, скажімо, мішки з чимось із зерном у підвалах, оце було у воді, все пропало. За словами провідного інспектора відділу з питань цивільного захисту Іршавської РДА, на місці працюють фахівці піротехніки, та поки кригу зрушити з місця не вдається. Вниз по течії на річці Боржава, напроти села Гребля, зараз закладує спеціалісти опергрупи цієї піротехнічної групи, закладують взривчатку. Один зрив вже провели, кілограм 200 заклали, один зрив провели, але результатів не дало. Зараз закладають другу партію. Ну, лід поки що не рушився. Тим часом вода підійшла до села Гребля. Тут на ділянці дороги Мукачево-Рогатин вона прибуває щохвилини. Піднімається десь сантиметр, у 10 хвилин сантиметр вода ся піднімає. От ставимо значки десь
1 сантиметр, то 10 метрів, то десь у годину, вважайте, 5-6 сантиметрів піднімається. До вечора може бути критична ситуація. Починаючи з 16-ї години, вода вже почала виливатись на дорогу та затоплювати автошлях. Там є перелив, там у нас чергують водники з Бреївського міжрайонного управління водного господарства. Завезлися туди сипучі матеріали, 20 кубиків. Якщо там буде необхідність, буде насипати в мішки і носити по дамбі. Коли вода почне спадати, поки говорити зарано, адже якщо кригу вище по течії вдасться зрушити з місця, нова паводкова хвиля не забариться. На Закарпатті паводки – часте явище. Зазвичай найбільш загрозлива ситуація восени та з наближенням весни, адже у період танення снігу рівень води у річках істотно підіймається. А коли разом із потеплінням ще й тривають опади, повені не уникнути. Тему продовжить Яна Шершун. Річка Шупурка тепер спокійна та невинна, однак цього не можна сказати у період танення снігу та сильних опадів. Востаннє це було доведено восени 2015 року, коли вона вийшла з берегів і практично на 90% зруйнувала дамбу. Це й не дивно, адже берегоукріплювальні споруди на Шупурці були зведені більше 50 років тому. Випробувана і великою водою, і часом дамба рано чи пізно мала отримати пошкодження. Тож уже практично 2 роки чимала кількість дворогосподарств, земельних ділянок та підприємств перебувають під постійною загрозою підтоплення. Селищною радою було замовлено проєктно-кошторисну документацію на відновлення цих берегоукріплень. Зараз проєктно-кошторисна документація, вірніше її друга частина, знаходиться в експертному відділі для встановлення експертизи по будівництву цього берегоукріплення. Можу сказати, що приблизно десь біля кілометра берегоукріплення по проєктно-кошторисній документації буде коштувати 41 мільйон. Для бюджету селища ця сума непомірно висока. Однак, якщо вже буде виготовлена проєктно-кошторисна документація, зможуть звертатися до обласних органів державної влади, принаймні з конкретними цифрами. Так, селищна рада планує в майбутньому, вже після завершення виготовлення проєктно-кошторисної документації на це берегоукріплення на річці Шупурка, звертатися до Фонду регіонального розвитку, до обласної державної адміністрації, до міжрайонного управління водних ресурсів з проханням сприяти чи в когось виділяти кошти на це берегоукріплення. До слова, річка Шупурка впадає в Тису, що також протікає через населений пункт і свого часу завдавала місцевому населенню чимало клопоту. Однак береги Тиси у 2010 році укріпили і принаймні одна частина селища захищена. Все попіднімали, поремонтували, зробили, насипали, дамби зробили, дуже тепер добре. Поки що тепер добре, але ще не було після того паводка такого великого, так що не знаємо. Насипали дамбу, яка почала захищати селище від цього стихійного лиха. І тепер добре. За прогнозами синоптиків, найближчими днями спостерігатиметься плюсова температура і дощі, а тому вірогідність паводку велика. Дамба на Тисі матиме змогу проявити свої захисні функції, а от чи витримають залишки берегоукріплень на Шупурці – питання. Спостерігають за рівнем води у річці Уж працівники ДСНС і у Великоберезнянському районі. В той час триває очистка доріг району від залишків снігу та льоду. Докладніше про ситуацію дивіться далі. Цьогорічні інтенсивні снігопади на Великоберезнянщині, на зміну яким прийшло різке потепління з дощем, призвели до того, що на дорогах утворилася снігова каша. А не одна машина в село не може піти, тому що сніг великий, подав, і машина пробуксовує. Центральну дорогу якось почистить, і то і все. От зараз проблема дуже велика, ми якраз з наради, коштів нема. Автодор немає коштів. Селяни обурені, кажуть, вже не вперше держава залишає їх сам на сам з бідою. Дороги вони взагалі не чистять, я ж там просто воду відвести не якому. От у вас зараз до коліна сніг, а коли тоді випадав, то який там був? 95 до метра було, так у дворі було. До метру у да, дворі, да, так? Да, буквально тут. Угу. Я міряв сам, де то такі 5 замірів робив. Угу. 95 до 97, так, сантиметрів. Та в нас таких опадів не було вже понад 20 років, взагалі. Не було понад 20 років і всі знали вже опади, всі готувалися на словах, а на діло і вийшло, сніг упав. 3 дні село не прочищалося, всі села, Буковини не чистили дороги. 3 дні. Я дзвонив і облавтодор, і дорожну службу, і в ГАІ, я всюди дзвонив.
Всі, ніхто за нічого не відповідає. Якщо є більше 100 кілометрів місцевих доріг, прибрати їх практично одночасно неможливо і не вдається. Водії на тракторах працювали по 18 годин в сутки. Проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день у райавтодорів і в облавтодору занадто стара техніка. Для вирішення питання очистки доріг 2 лютого була проведена нарада із сільськими головами району та керівником райавтодору. 4 одиниці техніки, 4 одиниці техніки працюють по району. Вже село Чорноголова працює, село Стричава, Княгиня, Тихий. Тобто по цілому районі йде робота. І пастелі тут з Березного. 4 одиниці техніки. Ще одна проблема – загроза підтоплень. Великоберезнянським районом протікає річка Уж, яка в результаті танення снігів та інтенсивних дощів може затопити центральну дорогу. З однієї сторони є гора, з другої є гора, то є річка, річка Уж. Я не пам'ятаю такого снігу більше, як 20 років. Є найбільша ймовірність, що буде потоплення і цієї дороги, то на 99%. Насторожує те, що пішло досить швидке потепління. Коли саме потепління, це ще не так погано, як коли паде дощ. Дощем набагато буде складніше. Але я думаю, ми впораємося з цією задачею. Голова районної ради каже, вони слідкують за рівнем води в річці і готові реагувати, якщо буде загроза підтоплень. Вже 3 лютого стало відомо, що через льодові затори, які утворилися на Ужі, річка в деяких місцях вийшла з берегів. Буквально за ніч рівень води значно піднявся. Була проблема в селі Заброць, але пронесло, потім лід зупинився в районі лікарні Серсії міського типу Великий Березний. І пройшов знову. Зараз поїхали подивитися в Дубриниці, де місто Чорноголову, що відбувається там. Кожен взяв собі якийсь участок, моніторить і що і як. Тож, як запевнив голова районної ради, надзвичайної ситуації в районі немає. Жителям населених пунктів не варто хвилюватися. Ситуація під контролем. Медики закликають негайно зробити щеплення від кору. За повідомленням румунських мас-медіа, у 34 округах країни-сусідки зафіксовано спалах цієї недуги. Кількість хворих внаслідок епідемії перевищив 2,5 тисячі осіб, а 14 людей померли. Зважаючи на те, що Закарпаття межує з деякими округами Румунії, і те, що захворювання передається повітрьокрапельним шляхом і дуже заразне, ризик поширення інфекції досить високий. Висока захворюваність у нас в останній раз була в 2012 році. Тоді у Закарпатській області захворіло 1835 випадків. Більше 600 хворих знаходилися на лікуванні у обласній клінічній інфекційній лікарні. Якщо ми говоримо за минулий рік і за сьогоднішній рік, то треба відмітити, що в минулому році, не дивлячись на низький відсоток щеплення, всього-навсього було зареєстровано в Закарпатській області тільки 2 випадки. Через притаманну короциклічність, коли пік захворюваності повторюється через кожні 5-6 років, ризик поширення хвороби в області зараз особливо високий. Основний спосіб профілактики цієї інфекції – імунізація. Залишки по району більше 11 тисяч доз вакцин. Тобто є чим прививати. Лише треба батькам задуматися над цією хворобою і, звичайно, треба прививати. Коли прививають дітей? Дітей прививають у 12 місяців і прививають у 6 років. Підростків, які не були привиті в цей час, прививають від 15 до 18 років. Взагалі-то дорослих, якщо не мають прививок, можна щепити до 35 років. І до інших не менш важливих для краю тем. Як каже українська народна мудрість, разом і батька бити легше, і економічні негаразди долати простіше. Можливо, керуючись саме такими мотивами, в країні триває децентралізація, метою якої є об'єднання громад. Ідея, як показує практика, не всім до вподоби. Тему продовжить Сергій Фомін.
Об'єднати 4 гірські села, розробити для них спільний фінансовий план, а головне – разом взятися за подолання існуючих проблем. Із такою пропозицією виступили активісти сіл Лопухово, Німецька Мокра, Руська Мокра та Усть-Чорна. Ідея начебто непогана, проте аналітики при сільській раді підрахували – в разі об'єднання бюджет села втратить майже 70%. Через те, що проблеми сіл стануть спільними, левова частка фінансів Руської Мокрої буде скерована на розвиток Усть-Чорної – центру об'єднаної громади. Із тих коштів, які ми заробляли чи заробляємо, необхідно буде виділяти для того, щоб центр, щоб не стидно було, як депутати ословлялися, щоб не стидно було зайти в центр. Що то є центр об'єднаної громади, звичайно, на нього треба виділити певну кількість коштів. Сполучення, автобусне, дорожне, ну і багато іншого. Небажання депутатів Руської Мокрої об'єднуватися із депресивними селами зрозуміле. Адже за час самостійного плавання в селі вдало відремонтовано дороги і привели до ладу дошкільні навчальні заклади. Навіть перевиконали поставлені нами цілі перед собою, тому що ми планували зробити один, максимум два проекти по дорозі, то є кілометр дороги. Ставили ми питання перед собою зробити невеликий ремонт в дитсадках, так як там була необхідність тієї роботи. Так ми їх зробили. Окрім несправедливого перерозподілу коштів, село може втратити і робочі місця. Безпосередньо це стосується працівників бюджетної сфери. За прикладом, далеко ходити не потрібно. Якщо центр перенесуть до іншого села, працівники селищної ради вже можуть шукати собі нову роботу. Ніхто не буде проти. Якщо буде це робочі місця, робота людям, щоб не було ніяких закриттів, скорочень, це саме головне, і аби мали де люди працювати. Єлизавета Беца – депутат зі стажем. У неї за плечима 6 скликань підряд. Жінка переконана, що лише проблемами із робочими місцями в селі не обійдеться. Якщо ми об'єднання буде, то не буде, звичайно, у нас школи. Може, у Комсомоль закриють, чи переведуть Руську Мокру до Ущорної, чи до Лопухова. Поки що це питання в нас стоїть відкрите. Загалом, у Руській Мокрій повністю не відмовляються від об'єднання. Рішення про злиття просто відтермінували. В населених пунктах, де гуртування громад вже відбулося, працює спеціальна комісія, яка вивчає досвід колег. Тому об'єднання Руської Мокрої – це лише питання часу. Треба йти шляхом переконання, шляхом показу можливостей і переваг, які дає добровільне об'єднання територіальних громад, а далі наступає вже рішення місцевих рад про об'єднання або необ'єднання. І от, але от один з найнеобхідніших законопроєктів полягає якраз в тому, що якщо хтось заблокував процес об'єднання, то тоді можна без нього об'єднуватись в рамках перспективного плану, але він потім пізніше може доприєднатися, ця сільська рада, без виборів. Отож, вихід із ситуації існує. Просто потрібно відійти від консерватизму і почати діяти, не лякаючись нового і невідомого. Тим більше, що процес об'єднання невідворотній. Наприклад, в цьому році децентралізація в Україні має завершитися більш як на 50%. Органи місцевого самоврядування в деякій мірі будуть у районній державній адміністрації, обласна державна адміністрація, так як було ліквідовано, піде другий етап. То, що я розмовляв після, напевно, 50% нашій країні, нашій Верховній Раді прийдеться безпосередньо приймати ці закони про адмінтерустрій, про префектуру, про змінювати правила, конституційні зміни, які у нас ще не прийняті в нашій Україні. Тому, я кажу, 17-й рік, напевно, стане ключовим питанням у цьому. Отож, якщо депутати Руської Мокрої дотримуватимуться всіх правил та механізмів об'єднання, на Закарпатті може з'явитися ще один дієвий і функціонально спроможний квартет 4 сіл. Спроможно об'єднану громаду збираються створити на Ужгородщині із центром у селі Холмок. Місцеві переконані, такі зміни підуть лише на користь. Більше про перспективи розвитку для сіл, що вирішили об'єднатись, дивіться у сюжеті. Дорога на вулиці Садовій у порівнянні з центральним автошляхом просто жахлива. Та коли її вдасться відремонтувати, каже голова села, поки не загадує. Протяжність дороги кілометр 250 метрів. Вартість проєктно-кошторисної документації на цю дорогу становила практично 3 мільйони гривень. Бюджет села – 2 мільйони. Коли ми її зробимо,
своїми силами, я так думаю, всім зрозуміло. При такому бюджеті ця дорога може зробитися тільки за рахунок або державного бюджету, або після об'єднання територіальних громад і, скажімо так, за грантові кошти чи кошти вже від самої територіальних громад. Бюджет села просто мізерний. Хоча село Тарнівці славиться своїми яблуневими плантаціями, великих прибутків фермерські господарства в сільську казну не приносять. Голова села каже, із потужними заводами або автозаправками громаді не пощастило. А тому на розвиток населеного пункту коштів просто нема. А от після об'єднання перспективи цілком реальні. На даний момент розвиваються тільки ті, де є досить потужні проїзні шляхи, де є розвинута інфраструктура, де трошки розвивається виробництво, заправочні станції. Громади, які трошки в стороні від основних шляхопроводів, вони трошки відійшли на задній план і розвиток як таковий не відбувається. Об'єднатись громада Тарнівців планує із Сторожницею та Холмком, а також селами, які відносяться до їхніх сільрад. Ми зініціювали об'єднатися 8 громадам, а до кінця ми залишилися лише 3 – Холмківська, Тарнівецька і Сторожницька. Сільська рада, значить, ми почали з жовтня місяця. В п'ятницю ми вже подали документи в обласну адміністрацію на висновок. Зараз громади чекають на позитивний висновок обласної адміністрації. Місцеві переконані, створення спроможної громади піде лише на користь людям. Хоч село Холмок самодостатнє, живе переважно за рахунок акцизу з АЗС. Після об'єднання зможуть отримувати коштів ще більше. На території сільської ради знаходяться 2 великі потужні заводи – «Щебіл» і «Ядзакі». Прибутковий податок, який залишається лише частина, інша частина йде в області, в район. При тому, що нам посчитали, якщо ми об'єднаємося, то лише наша громада отримує 24 мільйони прибуткового податку. Тому для нас це є великі кошти. Посчитали нам, що наш 3 громад, якщо ми об'єднаємося, наш бюджет буде взагалом 64 мільйони. За кошти, які зможуть отримувати, планують в селах відремонтувати дороги, замінити застарілу водопровідну систему. Також у планах інші роботи з благоустрою. Тож, якщо висновок області буде позитивним, вибори голови та депутатів нової громади відбудуться вже восени. Невдовзі українців чекає значне подорожчання газу. Такі повідомлення днями можна було прочитати у багатьох інтернет-виданнях, що у свою чергу посилаються на експертів. Причина нібито зростання ціни у подорожчанні імпортного газу, що Україна наразі купує у Європі. Чи дійсно закарпатцям невдовзі прийдуть нові платіжки за спожитий газ? Та чи в змозі населення розрахуватись зараз? Дивіться у нашому наступному матеріалі. Девальвація гривні, зростання ціни природнього газу на європейському ринку призведе до зростання його ціни. Такі думки вже висловили деякі експерти, пророкуючи українцям чергове подорожчання газу. Чи дійсно це так, ми вирішили дізнатись безпосередньо у «Закарпатгазбуті», постачальнику природнього газу на Закарпатті. В «Закарпатгазбуті» заспокоюють. Кажуть, говорити про зміну ціни на блакитне паливо не потрібно, принаймні поки що. Як зауважила директор «Закарпатгазбуту», ціна для населення за використання 1 кубічного метра газу не змінилась та становить 6 гривень 88 копійок. Щоправда, постанова Кабміну, якою було врегульовано цю ціну, діє до 31 березня поточного року. Що буде далі, сказати поки у підприємстві не можуть, оскільки все вирішуватиметься упродовж 2 місяців. Кабінету міністрів ця ціна задекларована з конкретною завершальною датою – 31 березня 2017 року. Тобто постанова визначає саме цю ціну, діючу до 31 березня. Відповідно, десь в середині березня, напевно, будуть якісь вже більш конкретні, зрозумілі проекти постанови чи сама постанова з приводу того, як ми будемо вже заходити в міжопальний період, з якою ціною. Наразі поки що нічого з цього приводу немає. Однак навіть із такою ціною населення за останні 2 місяці значно збільшило заборгованість за спожитий газ, яка на сьогодні сягає майже 900 мільйонів гривень. Це, зокрема, пов'язано із суттєвим зростанням споживання блакитного пального через холодну зиму, кажуть у відомстві. На жаль, ціна, я так бачу, сильно не впливає на споживання, тому що дуже велике зростання споживання газу в зимовий період, оці 2 місяці. Фактично, якщо порівняти з минулим роком, то і грудень, і січень місяць ми йдемо із збільшенням порівняно з минулими періодами в півтора рази. Тобто
півтора рази збільшилося споживання, оскільки проживаємо у мінусових температурах. Відповідно, сума заборгованості зростає. Зі свого боку, «Закарпатгазбуд» радить споживачам не зволікати із заборгованістю та сплатити її в повному обсязі. Адже опалювальний сезон ще не закінчився, що у свою чергу призведе до подальшого збільшення заборгованості і, як наслідок, можливе відключення абонента від газопостачання. В Ужгороді на площі Театральній вшанували пам'ять улюбленого українського співака Кузьми Скрябіна. Від трагічної смерті виконавця минуло 2 роки, але прихильники не забувають ні його самого, ні його творчість. Із репортажем наші журналісти. 2 роки тому Кузьма Скрябін загинув у ДТП. Тоді ця новина сколихнула всю Україну. Багато хто взагалі відмовлявся у це вірити. Його прихильники організували вечір пам'яті улюбленого виконавця, щоб вшанувати його пам'ять, заспівати хіти та знову згадати, яким він був. Ця людина зробила дуже вагомий внесок в наше життя, і він допомагає нам жити, його пісні допомагають нам жити, його справа досі жива, його пісні досі співають. В його піснях дуже багато є сенсу, я рахую, що така людина, про неї повинні пам'ятати, і тому ми вирішили прийти сюди і вшанувати його пам'ять. Кузьма був не лише талановитим виконавцем, а й благодійником. У своїх піснях він закликав бути справжнім патріотом, тому коли на Сході почалася війна, не стояв осторонь, а всіляко допомагав воякам. Присутні згадують і його пісні, і його добрі вчинки. Моє улюблене, спи собі сама. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. Він не хотів ніякої віддачі, він робив це все від душі і від серця. Людей на акцію зібралося не так уже й багато з огляду на дощову погоду, але вони є. Шанувальники запалюють лампадки, разом співають його пісні та покладають квіти до його фотографій. Сам Кузьма не боявся висловити гострого слівця на адресу чиновників. Зокрема, і в останньому зверненні до них, яке записав напередодні трагедії 1 лютого 2015-го, на тій самій дорозі, де і трапилася страшна аварія. 95% доріг України із-за вас, дядьки, в такому стані. Я вам тут кажу, це Андрій Кузьменко і моя маленька програмка, я покажу вам вашу країну. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 3 лютого. І вже завтра у часі ви побачите. Небезпека поруч, проблем на берегу укріплення, нові вимоги, ультиматум пересічників, сміттєве питання, вивіз відходів. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу і за довіру до телеканалу. Бережіть себе. На все добре.